Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить. Відтискаємо від будь-які казки окупантів. Слідом за Банковою про рух ЗСУ на лівому березі Херсонської області тепер вже говорять і в силах оборони Півдня, які деталі захопити Авдіївку і що потрібно нашому війську, щоб зрештою обвалити російський плацдарм на півдні. Більше про події 630-го дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака. Все, уходимо з лівого берега додому трошки віддихнути. Пацани вигрузились. Наш драйверок любимий, пацаки. Все, пішли. Дніпро. Що, поки лівий берег. Інформаційна тиша порушена, але зберігаємо інформаційну тишу. Напередодні керівник Офісу президента вперше офіційно підтвердив роботу ЗСУ на тимчасово окупованому Херсонському лівобережжі. В Американському інституті вивчення війни водночас спростовують белькотіння російської пропаганди. Ворог дуже хоче вибити українських оборонців з лівобережного плацдарму. І російські військові щось там розповідають про відбиті позиції біля Кринків. Утім, відео боїв засвідчує протилежне. ЗСУ просуваються далі. Скільки вже контролюють? І як почуваються російські загарбники? Відповідь є у Сил оборони Півдня. Вони почуваються себе дуже некомфортно. Відтискання з нашого боку відбувається на лінії від кілометрів протягом сьогодні до Києва. Всі заходи, які проводять сили оборони, ми розкривати не можемо, але очевидним є факт, що інформаційної тиші з тим, щоб запрацювала наша запланована сентенція, яка дозволить потім відзвітувати про великі успіхи. Це те, чого так гостро нині потребує Кремль. Президент України наголошує, на Донеччині відбуваються запеклі штурми. Ворог не зважає на втрати і ставить на взяття Авдіївки не задля стратегічної мети, хоча місто важливе фронту, суто для формальної заяви про участь у так званій. Розумієте, у Путіна зараз дуже цинічна і конкретна політична мета. І він планує оголосити про свої вибори. Росія вже втрачає під Авдіївкою і солдатів, і техніку швидше та масштабніше, ніж, зокрема, під Бахмутом. Витримувати цей їхній натиск надзвичайно складно. Чим більше російської сили буде знищено зараз під Авдіївкою, тим гірше для ворога буде загальна ситуація, загальний хід цієї війни. Зеленський дякував неможлива є у нас. Радіоелектронних. Умовно, якби в найближчі місяці це все було кратно збільшено, то ми щонайменше можемо обвалити південний плацдарм. Ну, але даруйте це питання до наших союзників, там лежать відповіді.
Країна чекає на цю відповідь, а ось окупанти на інші питання відповідей гарантовано не отримають. Наприклад, на те, що ж таке загадкове відбулося з черговою російською реактивною системою залпового вогню «Ураган». Прилетіла якась ракета, раптово хтось згорів. Ласкаво просимо до пекла. Нехай щастить. Все 200 на. Никто не выжил на. Пи***цы на. А ебашили я хуй знает, это какие-то ракеты на. Я дыра тут ебать на. Охуеть. Олексій Пасак, 5 канал. Не лише алмази, але й верстати можуть опинитися під обмеженнями у 12-му пакеті санкцій ЄС проти Росії. Планують заборонити обладнання і деталі, які країна-терористка використовує для виготовлення зброї, якою потім користується у війні проти України. Деталі нового пакету оприлюднили видання Bloomberg. Окрім прямої заборони на російські алмази, буде і обмеження на ці мінерали, оброблені в третіх державах. Торкнеться 12-й пакет і цін на нафту, а також додасть до переліку товари, що потрапляють під заборону, хімікати, батареї, а також двигуни для безпілотників. Обговорять деталі 12-го пакету вже цього Європейська Рада. Без коштів для України та Ізраїлю Палата представників США підтримала проєкт уникнути шатдауну. Документ розрахований на 2 місяці. Запропонував його спікер Майк Джонсон. Законопроект 36 конгресменів, проти виступили 95. Тепер роботи до середини січня, початку лютого. Білий дім намагався включити до проєкту бюджету країні $6 мільярдів до середини листопада, однак конгресмени цю ініціативу відхилили. Лідер демократичної більшості у Сенаті Чак Шумер заявив, що об'єднаний пакет, який містить допомогу Ізраїлю, Україні і Тайваню, розглянуть уже після Дня подяки 23 листопада. Його обсяг $106 мільярдів, з них майже 61,5 мільярд передбачений для Києва. Війна в Україні – одна із тем зустрічі президентів США та Китаю. Розмова відбудеться у Сан-Франциско на полях саміту Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Це буде перша зустріч Джо Байдена та Сі Цзіньпіна за рік. Попередній раз вони бачилися на саміті Групи 20 на Баллі минулого року. І, власне, просто зараз ми бачимо кадри наживо із американського Сан-Франциско. Саме зараз розпочинається зустріч двох лідерів. Будемо її відстежувати. Більше розкажемо вже у подальших ефірах. Нагадаю, що до США китайський лідер приїжджав 6 років тому. Американський президент чітко дасть зрозуміти, Штати і надалі будуть підтримувати Україну в боротьбі з російською агресією, заявив речник Білого дому із питань нацбезпеки Джон Кірбі. Також зазначив Вашингтон Ізраїлю з боку Китаю. Джерела агенції Reuters повідомляють, що лідери говорять зв'язки північної за підсумками зустрічі не буде, проте сподіваються відновити з Китаєм. Їх перервали після того, як у лютому цього року США збили над своєю територією китайський аеростат «Шпигун».